Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! На комітеті Верховної Ради вибухнула бомба, причому бомба дуже замаскована, знову пише Юрій Луценко. Бо якщо ви шукатимете текст суперскандальних правок по номеру законопроєкту 4210, ви їх не знайдете. Зате їх можна знайти по назві закону про зміцнення демократичного цивільного контролю над ЗСУ. В цьому законопроєкті пропонується заборонити всім військовослужбовцям висловлюватися про внутрішню політику, заборонити всім військовослужбовцям бути депутатами будь-якого рівня, передати від главкома до міністра оборони функцію подання для призначення начальника Генштабу та командуючих відділів ЗСУ. Вчора ці скандальні поправки були відхилені, але залишився стійкий присмак бажання закрити рот героям війни і зв'язати руки особисто заложному. Раніше Луценко вже критикував вище керівництво, зазначаючи наступне. Не так давно отримав персональний наказ вибути з підрозділу ЗСУ Бахмуту і продовжити службу в ТРО. Підрозділ, де я 110 днів і ночей проходив службу на Бахмутському напрямку, теж перевели на інший напрямок. Виконання обох наказів постійно моніториться для доповіді в Офісі Президента. Не хочу під час війни говорити все, що думаю про політичне керівництво, і все ж можу сказати дві речі. Дуже шкода, що сили оборони Бахмуту в критичний період, крім проблем з боєкомплектами, матимуть ще й менше очей БПЛА. Ця мілка політична помста не зробить Україну сильнішою. Тих, хто голосував не за Зеленську 25%, а в армії навіть більше. Тож давно пора працювати на єдність, не ділячи хоча б бійців на своїх і чужих. Тим більше, що місця в окопах не спішать зайняти друзі президента, але наказ є наказ. Вірю, що ЗСУ переможе. Робив і робитиму надалі усе, щоб це сталося. На жаль, не завдяки, а попри політику Зеленського. Також Лисенко прокоментував недавнє інтерв'ю Залужного. Інтерв'ю Залужного – приклад чесної та відповідальної розмови лідера з іноземною аудиторією і співвітчизниками. Бо солодкі казки про легкі перемоги над пришлепкуватими чмобіками і примітивні кампанії типу пунктів незламності дуже швидко перестають гріти людей в критичні часи. Український народ давно вже дорослий і не потребує солодких байок на ніч. В Бахмуті немає бійців, які надихаються Арістовичем. Бо тут, очевидно, ми маємо справу з смертельно небезпечним ворогом. Тут всі розуміють перемога або смерть, і всі так чи інакше пам'ятають, що невдача попередніх спроб вибороти незалежність приводила до фізичного винищення українства. Але затятості українського солдата мало. Для всенародного опору потрібна жорстка правда і відчуття компетентності лідера. В інтерв'ю Залужного я це почув, резюмує Луценко. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!